І з нами на зв'язку депутат багатьох скликань, політичний оглядач Андрій Шкіль із Франції. Пане Андрію, бонжур, камон сава. Бонжур, сава хвілін. Та, то все добре у вас. Попри навіть такі результати, так? Вас вони шокували особисто? Ні, мене, як і всіх, звичайно, шокувала дочасні вибори, але було зрозуміло, що на дочасних виборах буде такий результат. Це не було для мене жодною несподіванкою. Шок просто у мене вже минув на момент, коли я вже побачив цей результат. Давайте почнемо по порядку. Отже, президент бере і оголошує позачергові вибори до національного парламенту після виборів до Європарламенту. Ну і в нас, очевидно, виникає просте запитання «Поркуа?». Тобто, на хіба це було робити? Ну, це очевидно відповідь, тому що була поразка зазнана достатньо відчутна. Тобто, дивіться, якщо на попередніх євровиборах також програвала партія влади, вона завжди програє на всіх євровиборах, але посідає там друге місце з невеликим відривом, тому що працює інша виборча система. Якщо до Європарламенту ми маємо так звану списочну систему, тобто прямі списки туди йдуть без жодної мажоритарки, то в системі національних виборів абсолютно 100% двотурова класична мажоритарка є у Франції. Тому тут така різниця, трошки програвати кілька відсотків – це не страшно. Програш був нищівний, відчутний, болючий, і була реакція, тому що в оточенні Макрона, тобто він сам особисто вважав, що далі буде гірше. Тому що до того були інші соціологічні опитування, які засвідчили, що влада, яка тримається на двох протилежностях, тобто лівих і правих, а посередині була хай з великою кількістю мандатів, 250 мандатів, бо мала партія Макрона до того, але не абсолютну більшість. Відповідно, будь-який закон, який покидав нижню палату парламенту і йшов на підпис президенту, і був поганий. Він був занадто лівий, або занадто правий. Тобто посередині, так як прагнув робити, це Макрон не виходило. І тому всі ці реформи були кострубаті. І в зв'язку з відсутністю реформ, особливо відсутністю реформ у сфері боротьби з незаконною еміграцією, виникло, війни в Україні, загарбницької війни Росії проти України, виникла тривога у французів, і вони дали 68% відповідь на питання, чи відчувають вони себе у Франції вдома. 68% відповіли: ні, ми не відчуваємо себе вдома у Франції. Ця країна не є нашим домом, ми не є ні безпечні, не маємо видимої перспективи, і відповідно ми хочемо щось змінити. І змінили. Дивіться, пан Андрію, я дивлюсь на ці результати, і українцям вони точно будуть якось незрозумілі. Коли ви розпустили дочасно парламент, це ще якось для українців зрозуміло. Бо у нас, коли після виборів президента Зеленський розпустив Верховну Раду, всі розуміли для чого. Для того, щоб на інерції завести і отримати монобільшість. Тепер дивимось, що зробив Макрон. Дочасні вибори він отримує, уточнені дані від Міністерства внутрішніх справ, 33% – це національне об'єднання, тобто Марі Ле Пен. Зразу після неї 28% фактично – це Новий народний фронт, ультраліві, так? Не так, це не ультраліві. А які вони? Ліві. Прошу? Ліві чи ультраліві? Ліві, там туди входять соціалісти, туди входять екологісти, туди входять інші помірковані ліві, туди входять навіть комуністи, які мають зовсім іншу позицію щодо України, зокрема безпеки Європи, ніж інша, найрадикальніша ультраліва структура, яка називається «Непокірна Франція», «Франс Інсуміз», яку очолює Жан-Люк Меланшон. Тобто це різні речі. Жан-Люк Меланшон і Марін Ле Пен – це десь два різних полюсів. Крайні ліві і крайні праві. Отже, маємо двополярна система, але тут трикутник вимальовується, бо на третьому місці тільки президентський табір. І, відповідно, як тепер це все буде функціонувати? Буде функціонувати, як і до того. Тобто, в принципі, що зміниться? Зміниться склад уряду. Зрозуміло. Як він зміниться? В випадку, якщо буде оформована коаліція. Коаліція є
коаліція меншості. Це діє зараз у парламенті французькому, тому що партія Макрона Відродження має у нинішньому складі, поки що не розпущена до кінця парламенту, 250 мандатів. І відповідно треба 298. Ну, трошки бракує так. Невелику, але відчутну історію. До речі, щодо загроз, що таку ж саму кількість може мати Ліпен, так, вона може мати 250 мандатів. Може. І все. А для того, щоб мати абсолютну більшість і сформувати уряд без коаліції, потрібно 200, як я вже казав, 90. Ну, то, тобто, ще 48 їй бракує. Так, а хіба не може бути така архітектура, що національне об'єднання Марії Ліпен разом з республіканцями, теж ультраправими, і от вам ультраправа більшість? Ні, це неможливо, тому що Марін Ліпен перед виборами, перед дочасними виборами розірвала навпіл. Ну, не навпіл, а значну частину від республіканців відірвала разом з їхнім лідером і взяла собі у список. Тому тут неможливо говорити, до речі, тому такий високий результат у деяких регіонах, в яких вона колись навіть не висувала своїх кандидатів. Пане Андрію, а давайте по пальцях тоді, на яких позиціях вони виграють зараз перший тур виборів, тобто головні тези, на яких вони йдуть, а ми вже з цих тез зрозуміємо, наскільки це небезпечно є для підтримки України. Бо фактично Франція вийшла в лідери і при, скажімо так, в страхах і нерішучості у Німеччині серед старих членів Європейського Союзу наша надія була, власне, на лідерство Франції. Ви кажете, на яких засадах вони йдуть на вибори на другий тур, а ми собі робимо висновки. Дивіться, зараз ми можемо взяти просто за основу двоє виборів. Вибори до Європейського парламенту. Звичайно, в виборах до Європейського парламенту українська тема домінувала. Там не можна було говорити про національні проблеми, про проблеми з інфляцією, про проблеми з тими самими іноземцями, страх перед котрими є у значної кількості європейців, не тільки французів. Але ми можемо взяти їх за приклад. Тому кожен представник усіх перерахованих політичних сил, бо знов-таки цей лівий фронт, він обіймає три потужних політичних блоки, бо це навіть блок зелених, партії соціалістів і оці от меланшонівці, яких прийнято тепер тут називати. От. І вони всі хором в один голос застверджували, що перемога України – це головна мета їх у оцінці злочинного вдертя на територію суверенної держави Російської Федерації. Це була абсолютно однакова сім'я. Далі йшла суперечка між соціалістами і, наприклад, Лепенівцями, де казав представник соціалістичної партії Андрей Грусман, казав, ну як ви говорите зараз про підтримку України, ви жодного разу в Європейському парламенті не проголосували за підтримку. На що цей молодий бардалаб запитав, коли ми це не підтримали Україну? Ну покажіть, дайте ось в телефоні, покажіть, де ми хоча б раз не підтримали Україну. Щоб ви розуміли, це така атмосфера. Тому тут немає великих проблем. Проблемою є єдина політична сила, яка декларативно повідомила, що ні, вони проти підтримки України зброєю, проти підтримки України фінансами. Вони кажуть, що ми проти підтримки війни в Україні. Ми так само ми хочемо, щоб було таке саме ставлення до України, як до Палестини у Франції. От ви не підтримуєте Палестину, то чому ми маємо підтримувати Україну? Поясніть. Це небезпечна структура, яка справді, яка публічно не соромиться засвідчити своє негативне ставлення до підтримки Францією української війни за свободу і незалежність. Нагадайте їх назву. Їхня назва – це непокірна Франція, France Insoumise, очолює її Жан-Люк Меланшон, відомий політик, давно він колись пішов туди від соціалістичної партії, але потім став таким крайнім радикалом, і він вже такий сивий радикал. Він дуже давно в цьому просторі обертається, і тому у нього позиція незмінна. Він признаний, до речі, у Франції головним антисемітом Франції публічним, тому що він вважав, що кров палестинців, він заявив, цінніше за кров з євреїв. От тому ну таке було у нього. Тобто це дуже така постать, яка значно має більший процент негативу, ніж навіть та сама Ліпен. Але вони мають і менше впливу. Тобто, якщо взяти цей весь лівий фронт, то у них там десь може є від 15. На європейських виборах вони набрали 8%. Ну, зрозуміло. Вони набрали 8%, а зараз вони набрали 28%. Ну, то, напевно, не їхнім коштом з'явилися ці 20%. Тобто, 8 їх лишилось. 20% там – це екологісти і соціалісти. Соціалісти дуже добре виступили на виборах до Європейського парламенту, і соціалісти займають дуже позитивну позицію щодо України, це
ближча до України політична сила після відродження, яку очолюють президентські партії. А поясніть ще оту тактику, бо для наших глядачів буде зрозумілішим, що вона дає, оскільки ці вибори в два тури, і це чиста мажоритарка. І зараз президент Макрон каже, що між першим і другим туром можуть бути зміни серед кандидатів достатньо великі, тобто на десятки кандидатів можуть бути змінені. Що це дає і чи щось міняє? Як це працює? Роман, ми вам вже в тому віці, що можемо пригадати. Так, як це працює? І це працює так само. Перший тур, всі там, хто набирає в першому турі більше, ніж 12,5%, проходять в другий тур. Зараз таких є багато, около 300 є округів, де є трикутник, і кілька десятків є, може там до десятка є там навіть 4 кутники, тобто 4 кандидати. Тобто це працює таким чином. Всі, хто проти Ліпен виступають і займають третє місце, знімають свою кандидатуру на користь того, хто зайняв друге або перше місце. Немає значення. І відповідно відсоток голосів того, хто мав перше місце, збільшується, він точно приймає, а відсоток голосів тих, хто мав посідав друге місце, доєднується, плюс категорична мобілізація виборців проти Ліпен. І тут змінюється абсолютна конфігурація, є змінною, і тому будь-які прогнози, це завжди великими, не дрібним текстом, а великим чорним, півжирним текстом повідомляє будь-яка соціологічна служба, яка робить прогноз на кількість мандатів, які може отримати та чи інша політична сила, що все може змінитися. І справді все змінюється. Бо з 250 депутатів, які зараз має президентська партія, то в другому турі, якщо б зразу так само порахувати, вони тоді назбирували порядка 300 голосів. Ну, ясно, казали, ну там ми втратимо 10-15, але ми будемо мати більше. Втратили 50. Десь приблизно стільки само втратить і партія Ліпен, але навіть за максимальними, найкомпліментарнішими оцінками вони отримують 250 мандатів. Ну, що, відповідно, мало для того, щоб мати всеохопну цю абсолютну більшість. Отже, блокуючого якогось пакету з точки зору, коли будуть ставитися питання, наприклад, допомоги фінансової чи збройної України, тут не виникає, якщо нові ініціативи Франсуа Макрона, відповідно, ніхто не зможе заблокувати. Чи зможуть ліпенівці це зробити? Ні, я не думаю, що ліпенівці будуть брати в цьому участь. Максимум, що будуть робити вони, не голосуватимуть, і цього буде інколи достатньо для щоб того, зірвати, щоб не голосувати, просто ігнорувати. А якщо вони не голосують, то тоді вся відповідальність буде на іншій меншості, їм треба буде набрати відповідну кількість голосів, а разом із, я вже казав, з тою непокірною Францією, France Insoumise, буде складно це зробити, і тут це вже робота має полягати в першу чергу президента Макрона і того уряду, який буде створений на основі цієї широкої коаліції. Повертаюся до цієї ночі. Пане Андрію, цієї ночі багато відео є з-під Парижу. По-перше, якісь ходять для революціон, кричать, махають червоними прапорами. Що це за протести з мордобоями, сльозогінним газом розганяла поліція під палами? Хто це протестує і що хочуть? Це протестують крайні ліві, прихильники дуже часто властиво цього ж самого Меланшона і непокірної Франції, які лякають себе і Францію тим, що до влади йде, і всю владу собі в руки забере ультраправий, ультраконсервативний політичний противник їхній, тобто національне об'єднання під орудою Марін Ле Пен. Тому протест. І ці протести, вони посилюють тенденцію явки. Чим більше буде явка, тим більше голосів буде у, на жаль, лівого електорату. Тому що найкраще мобілізовуються крайні електорати. Центристи мобілізовуються слабо. Але давайте про небезпеки і безпеки. Україна може спокійно спати з приводу подій у Франції до квітня 25-го року. Тому що бюджетний рік закінчується в квітні 25-го року. Яким буде бюджет, я це від залежить, тому що це літаки, це деталі до них, це навчання, ну це багато, це зброя, ми розуміємо, що таке бюджет, включно з військовим, плюс підписує усі поза Францією витрати військового бюджету міністр оборони. Тут треба важливо, щоб він був правильним. І тут правильним міністром оборони може він бути чи не бути, але тим не менше все, що підписано зараз, не буде зупинено, він цього права позбавлений, тому що закон не має зворотньої сили. Але знов-таки широка коаліція – це десь
якщо взяти за відсотками, це відсотків 90-95 сценарій, який буде після буде помітним вже завтра, і він буде реалізованим після завершення другого туру виборів, тобто в неділю. На це розраховував Макрон, оголошуючи другий тур виборів, тому що він розумів, що права частина електорального поля йому не перешкоджає для в подальшому, але тим не менше викручувала йому руки в парламенті. Це була удар туди, і плюс він хотів понизити присутність у цієї Франсуа Суміс, і так виглядає, що він сильно понизить присутність Меланшона і практично нівелює присутність правих центристів із республіканців. Тобто, якщо ця широка коаліція станеться, то Макрон може відкрити пляшку дуже хорошого і дорогого шампанського. Так, ну, але ви сказали про такий важливий для нас, для українців, дедлайн, це квітень 2025-го, там треба ще всім до цього часу дожити, але принаймні шторму до цього часу не спостерігається, крім одного. Я дивлюся, як накручується і на це реагують політики вищого ешелону, а накручується знизу, десь в основному з блогерів, і тут починають зразу маніпулювати, ми ж розуміємо, інформаційна складова дуже важлива, і тут варіант ультраправі плюс ультраліві, Франція рухається до громадян. Радянської війни, ось цю тезу розкручують. Я не знаю, ззовні вона вкинута, зсередини, вам видніше, ви нам зараз розкажете от про цю, оцей психоз, хто і для чого запускає? Ну, та, звичайно, участь, пряму і безпосередню участь в виборах у Франції беруть російські ІПСО, і це помітно. У мене, я як споживач французького інтернету, я постійно отримую рекламу, яку я мені не треба бути жодним експертом, я не потребую жодного іншого експерта, я розумію, як це робиться, хто це робить, і адреси, де це все видно. Тому активна участь в цьому є. Роздмухування протистоянь між обома таборами, між крайніми лівими і крайніми правими є, але ситуація просто з Кремля зараз менш зрозуміла, менш цікава для них, і тому менше уваги приділяється. Вже не тою є сама Ле Пен. Ну, ви розумієте, що Орбана вигнали з об'єднання, в яке формувала Мелоні, а Ле Пен прийняли. Ну, про що це свідчить? Якщо Орбан надалі їздить цілувати різні найцікавіші місця Путіна в Москву, то публічно Ле Пен, можна цьому вірити. Ні, ми ж розуміємо, це політики, тому тут віри немає. Але публічно була змушена виправдовуватися, червоніти і крутитися, як віл на пательні, пояснюючи, що то було колись, я нічого не знаю, то було давно, лишіть мене в спокій. Тобто вона викручувалась. І, а молодий представник її, Жорж Бардала, я вже казав, він сперечається, хто більше голосував в підтримку України, а хто менше. Тому тут зовсім інші вже, як кажуть, географія стосунків. Так, ніхто так не бачить себе в оточенні Ле Пен як обслуговуючий персонал Кремля. Є, на превеликий жаль, політичні сили у Франції, які надалі сповідують цю ідею, але вони поза парламентською боротьбою. Ми теж звернули увагу, як Мелані поставила Руба питання в угорського Орбана про засудження російської агресії Путіна, зокрема. Ну і все, він пішов наліво кремлівським шляхом за руським кораблем, а в праве в угруповання в Європарламенті буде без угорців, принаймні зараз. В нас завершився час нашого маркера, тому хочемо сказати месьє Шкілю, гран мерсі. З нами був Андрій Шкіль, депутат багатьох скликань, тепер політичний оглядач із Франції. Тож, пане Андрію, о ревуар. До побачення. До побачення. Це був маркер подій. Зустрінемось.